Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина. Вифлеємські двори ясність б'є, засинає у яслях дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає. Зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну а ми? З чим до ясел прийдем час різдвяний? Що ми можем Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов. Ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожних з розмов. Ту любов, що в собі меж немає. Подаруй йому мрії свої. З ним пов'язуй сьогодні бажання. І пройдеш легше різні бої. Вдячний будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час. Поспіши, немовляв, шанувати, бо Різдво – це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в дивовіру живу, і з Христом неможливе здолаєш, і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небесні через два, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загублених в світі. Подаруй йому ноги свої, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати. Ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято. Амінь.